乌克兰的诗人克里夫佐夫投入俄乌战争，结果煞不幸死亡。昨有上千个乌克兰的民众去参加伊的告别式。另外一方面，这个登记参选罗西亚总统的反对派人士纳杰丁，伊是公开来呼吁罗西亚必须要赶紧结束这场战争。1000多位乌克兰人徛伫咧基辅市中心的独立广场两边，向伫咧1月27不幸战死伫咧前线的诗人克里夫佐夫告别。伊的事迹包括乌克兰历史最佳的注册名单。克里夫佐夫也捌伫咧2014年俄罗斯非法并吞克里米亚时阵志愿参战。Це наше майбутнє, це перспектива. І, звісно, їхні слова, їхні твори, все, що вони лишили по собі, воно проростатиме в нових різних формах, але це великий біль, що сьогодні Росія, а це також одна з ознак геноцидальних воєн, вбивати творчих людей, вбивати інтелектуалів. 在俄罗斯方面，反对党代表纳杰丁将要参选3月17日总统大选。伊11日伫咧莫斯科会见被动员到前线作战的俄国士兵的看守了，公开呼吁，希望俄战争会当随停止。纳杰丁强调，一开始民众是支持普廷对乌克兰所谓的特别军事行动，不过即卖民意已经改变。Я абсолютно убежден, что вот сидящие здесь дамы абсолютные, стопроцентные патриоты своей страны, да. Мы хотим жить здесь, я в всяком случае, да. Мы хотим просто, чтобы по-человечески относились к людям, которые сейчас выполняют свой долг, да. Вот реально проливают кровь там и рискуют жизнью. Мы хотим, чтобы они просто вернулись. 同时，美国白宫昨日也讲，拜登政府对乌克兰上新一轮600亿美金的援助，即马一个调伫咧国会无法度通过。美国对乌克兰的援助经费，即马已经停落啊。公司新闻新乐培编辑。